I always thought it was an American Christmas carol, but in my choir, there is a girl from Ukraine, and she came to me and she said, originally, this song is a Christmas carol from Ukraine. And please, Andrei, do you allow me to sing this song for my people at home, because they have such a difficult time? And I immediately said yes. I hope you all agree. Geef een enorme applaus voor Oekraïne, Anna Reker. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на пожару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мирку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мирку грошей. Тебе жінка, чорноброва, очні грошей та голова. Тебе жінка, чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на пожару, там овечки покотились, а ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мирку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мирку грошей. В тебе жінка, чорноброва, очні грошей та голова. В тебе жінка, чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на пожару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мирку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мирку грошей. Тебе жінка, чорноброва, очні грошей та голова. В тебе жінка, чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на пожару. В тебе товар весь хороший, будеш мати мирку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мирку грошей. В тебе жінка, чорноброва, очні грошей та голова. В тебе жінка, чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. В тебе товар весь хороший, будеш мати мирку грошей. В тебе жінка, чорноброва, очні грошей та голова. В тебе жінка, чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. It was beautiful. Anna!